Поблизу села Частелів Тернопільського району у 1947-51 роках знаходилась Криївка воїнів ОУН-УПА. Про це свідчить напис на таблиці кам'яної глиби. За сотні років пам'ятка збереглась, проте доглядати та облагороджувати місце колишньої Криївки не поспішали. Донедавна тернополянин Петро Задворняк виявив місце випадково. Увагу привернула таблиця, розстріляна гумовими кулями. Я проїжджав і... Мене просто що зацепило. Я побачив, каменя не було видно, взагалі нічого не було видно. Була металічна табличка. Я просто звернув увагу, що по металічній цій табличці хтось постріляв. А ну, я мисливець. І мене просто привернуло увагу, з чого тут стріляли. І думаю, думаю, просто собі якась табличка. Я коли звернув увагу, дивлюся, це не проста табличка, це по-перше. І були постріли з гумових куль. Тоді, звернувшись за допомогою до інших членів громадської організації «Ротарі клуб Тернопіль», спільно вирішили табличку відновити, а територію колишньої Криївки облагородити. Про те, що тут була Криївка, свідчить напис ось на цій таблиці. Однак ще декілька тижнів тому цього каменя з дороги видно не було. Покосили бур'яни, траву, підстригли кущі, відновили табличку, розповідає президент «Ротарі клуб Тернопіль» Ярослав Сесик. І це далеко не перша добра справа, зроблена місцевими ротарійцями. Ми займаємося також і благодійністю, допомагаємо людям, допомагаємо хворим, підтримуємо школу-інтернат дітей хворих на ДЦП з нашим молодіжним колективом «Ротаракт». Організували для них і створили спортивний майданчик для лікарні, дитячої лікарні передали медичне обладнання, передавали також багатофункціональні ліжка лікарні міста Тернополя і районів області. До свята Покрови Пресвятої Богородиці територію колишньої Криївки освятили, відправили панахиду. Священник церкви Воздвиження Часного Хреста Тернополя розповідає, сьогодні про такі речі мало хто пам'ятає. В сучасному часі молодь забуває про це і забувають про ті подвиги, які створили наші діди-прадіди, для того, щоб ми могли вільно пересуватися по своїй землі, щоб над нами ніхто не панував, щоб нами ніхто не керував, щоб ми мали свій гімн, свій герб, свою державу. Тепер сюди сміло можна привозити не лише тернопільських школярів, а й учнів з районів області, розповідаючи про героїчне минуле нашого краю. Саме це на перспективу планують робити активісти «Ротарі» клубу «Тернопіль».